Вітаю, це Ukrainian Media Network. Мене звуть Микола Фельдман. Зі мною в студії Олексій Бобровніков. З нами сьогодні на прямому зв'язку пан Олексій Грань. Доброго дня, пане Олексію. Добрий день. Якщо можна, я одразу. А ви мене не представляєте, хто я? Ну, чекайте, ми вас зараз, звичайно, представимо, пане Олексію. Представити, так. Ну, тоді добре. Я поки що відреагую на гімн України, тому що ми знаємо, що є гімн України в роковій обробці. Я не знаю, чи наші слухачі, глядачі знають, що є в джазовій обробці, зробили Man Sound. От, ну, я слухаю це на радіо джазу 12-й ночі, але, ну, можна знайти в Ютубі, да? Хоча думки з приводу цього у мене в сім'ї розійшлися, бо дехто вважає, що з гімном так не можна, бо там приблизно так. Ще не вмерла, України, Тому що джазмен, пане Олексію, це дуже тішить. Але мені страшенно подобається. Ну, слухайте, краще імпровізувати на тему вічних речей, да, і там і незалежності, ніж це сидіти в окопі, да, і не робити якихось нових спроб до як це осмислення наших вічних цінностей. Ні, ну ви знаєте, свого часу я пам'ятаю, як на початку незалежності кому вниз зробили рок-обробку на Шевченка, і ну це щось, да, тобто це так. Присилайте ваш плейліст. Я вже відчуваю, що ви будете надихати нас в майбутньому на як це на нові джазові і такі хіп-хоперські будь-які інші варіації. Ну, хіп-хоп це не моє, от, але. Пане Олексію, ми хотіли зранку з самого, ну так і такого, як це не глупого вже ранку, да, але в нас ще південь, в нас 12-та година, а в Європі 11-та година, Давос, там сидять і вони про щось уже там теревенять. Стоп. Ми обіцяли ще представити пана Олексія. Це... А хіба він вимагає представлення? Він вимагає представлення, бо він так попросив, і ми відразу його і представимо. Олексій Васильович Гарань, український політолог, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерова. Доктор історичних наук, професор кафедри політології національної університету, так, Києво-Могилянська академія, дослідник історії України 20-21 століття, зокрема, загальних проблем стосунків у трикутнику Євросоюз, Україна, Росія. І от дивіться, ви нам найбільше цікаві зараз, окрім всіх своїх компетенцій, саме оцією досліджень проблем стосунків Україна, Євросоюз і Росія, про що ми хотіли би поговорити з вами. І от тепер Олексій... Ще півтори копійки вставлю, тому да, що... скаже про Давос. Пан Олексій вивчав конкретно Францію і французько-європейські стосунки. І це цікаво особливо, тому що ми розуміємо, чим є зараз Франція і яку роль вона відіграє, або не до кінця розуміємо. Тобто це ще окрема тема для цієї історії. Але питання таке... Руба, пане Олексію, ви, я думаю, що слухали вчора Сороса, який сказав те, що це початок Третьої світової. Можливо. Слово «можливо» з вуст Сороса – це майже завжди ну, як недоконаний факт, але вже така гіпотеза, ну, суперробоча. Що ви думаєте, пане Гарань, про це? Точно, чи це є початок Третьої світової? Те, ну, ви знаєте, я б так не висловлював, знову ж таки, ну, є якби різні сценарії, є апокаліптичний сценарій. До речі, росіяни на ньому, власне, намагаються грати і залякати тим Захід, бо у них, власне, інших козирів немає, так, крім того, щоб лякати ядерною зброєю. От, і частково це спрацьовує, да, я думаю, що ми будемо сьогодні обговорювати, бо ну, на Заході дійсно вони стурбовані тим, що Путін може застосувати ядерну зброю. Так? Ну що ж, на жаль, і такий варіант він теж існує, але тут, очевидно, нам треба буде, я думаю, що ми про це поговоримо, як взагалі треба діяти в цій ситуації. Що означає провокувати Росію, а що означає, коли Росія сама розмахує і просто залякує їх інших ядерною дубиною. Так? Ну, а Сорос, ну що ж, ну, знаєте, політики, вони, вірніше, не політики, але люди такі, як Сорос, такого масштабу, діяльність яких є...
певною мірою політизовано, він, ну, тим більше на схилі років, він може вдаватися до якихось таких метафор. Да? Ми можемо, ну, я вважаю, що його виступ все-таки збалансованіший, ніж те, що пропагує Кісінджер, да, в свої скільки там, 98 років чи щось таке. От, бо Кісінджер фактично повторює мантри із часів свого досвіду держсекретаря, коли і відбувався перехід від холодної війни до розрядки, і коли ну, вирішували долю світу наддержави, і ну, тоді вже підключався Китай до них. Так? І Кісінджер, власне, вдало розіграв китайську карту проти Радянського Союзу. Дивіться, у нас є цитата з Німеччини, де депутат Бундестагу Родеріх Кізеветтер, який є заступником голови парламентської контрольної комісії за діяльністю німецьких спецслужб, різко розкритикував німецького канцлера Олафа Шольца за нерішучість у питанні надання військової допомоги Україні. «Боюся, канцлер не хоче, щоб Україна виграла цю війну. Виграла в тому сенсі, щоб російські солдати були витіснені з країни». Також, на його думку, Шольц тягне час. За його словами, чим довше триватиме ця війна, а німці не постачатимуть зброї, тим важчою буде ситуація для України, тим голосніше лунатимуть заклики до перемир'я, тобто заморожування успіху Росії саме. Дивіться, позавсі... А можна уточнити, з якої фракції цей депутат? А давайте ми перевіримо, з якої фракції. Я думаю, що він десь близько або до зелених, або... Ні, то він може бути з ХДС, от, і тоді це опозиція. Да. А якщо це голос самої соціал-демократичної він партії, ХДС. То він ХДС. ХДС, бо зелені, ХДС. Зелені ну, набагато цивілізованіше. Ну, дивіться, це в принципі зрозуміла позиція, він в опозиції, він критикує за нерішучість, нинішній уряд. Ну, слід сказати, що ХДС тривалий час вже була при владі, в тому числі в особі канцлерки Меркель. І у нас багато питань до неї. Да? При тому, що Меркель дійсно вона стояла, вона була мотором секторальних санкцій проти Росії, да? Але рішення про Північний потік-2 приймалося в 15-му році. Так? І саме за неї, як за канцлера. Якщо говорити, дивіться, давайте, бо критики Заходу за нерішучість, ну не тільки Шольца, ми будемо, я думаю, критикувати і Макрона, і італійців, і австрійців тут. Її багато. Що б я тут хотів би сказати? Знаєте, давайте почнемо з хештегу перемога. Так, що все-таки ставлення Заходу і політиків, і лідерів Заходу, і громадської думки, воно геть змінилося після 24 лютого. Так? Тобто це доконаний факт. І цьому сприяє, ну насамперед, це те, що Україна опирається і демонструє, і б'є росіян. Друге, це демонструє, це пов'язане із тими злочинами, які роблять рашисти, да, бо це світу, власне, відкриває очі. Тому що до цього часу, з 2014 року, ми Заходу все намагалися пояснити, да, що у нас є війна, що ми воюємо не з сепаратистами, що це російська регулярна армія. Ну, а весь час нам щось таке доводили, давайте там шукати порозуміння, діалоги і так далі. Тобто це війна змінила. І еволюція Німеччини, в тому числі і Шольца, вона теж разюча. Да? Але далі вступає в силу дійсно багато факторів, і один з них це, що Захід намагається бути обережними, і я думаю, що тут грають роль і, скажімо, залежність від російського газу. Ну, питання, да? А хто створив цю залежність? Ну, самі ж в капкан це і потрапили. Але факт є фактом, да? Тобто дійсно вони це швидко від газової залежності вони швидко не можуть позбутися, це правда. А друге це от залякування ядерною війною. І це реально те, що впливає на іноді на обережність і нерішучість Заходу. Так, ми все одно не розуміємо цієї нерішучості. Так, ми говоримо про те, що ми маємо зупинити ворога тут і зараз. Да? Тобто ми не говоримо навіть зараз там, про звільнення Криму чи окупов Донецька, Луганська. Ми говоримо, що його треба зупинити перед Сєвєродонецьком. Да? І для цього нам потрібна
західна зброя. Літаки ж нам так і не надійшли. Реактивні системи залпового вогню в процесі. От, але це все потрібно зараз. Тому, звичайно, ми цього вимагаємо і це потрібно. А логіка Росії, і я думаю, що це те, що впливає частково на Захід, і те, що перед нами постає. Ну, дивіться, значить, тобто мета Путіна зараз, очевидно, що це захопити побільше української території, вийти на кордони Донецької, Луганської областей, можливо, анексувати або окопатися на Херсонщині, а можливо і анексувати. І тоді сказати, що українці, якщо ви підете, можливо анексувати і ДНР, ЛНР, якщо проведе там референдум, і тоді, так звані ДНР, ЛНР, і тоді, власне, буде повторюватися ситуація з Кримом, коли ми кажемо, що ми підемо звільняти Крим, а нам на Заході кажуть, слухайте, Росія це вже вважає своєю територією, що це буде з нападом на Росії, і що росіяни тоді матимуть право застосовувати тактичну ядерну зброю. Давайте над цим подумаємо. Так, і це, ну, серйозно, да. Тут нам з Заходом треба бути, проводити велику роботу і доводити, що ми прагматики. До речі, коли Зеленський каже, що спочатку ми виходимо на лінію 24 лютого, а потім повертаємося до переговорів по Криму і Донбасу, ну, я, до речі, вважаю, що це цілком прагматична позиція. Так? Тобто я не бачу тут зради. Дмитро Кулеба днями був ще оптимістичніший і сказав, що будемо відвоювати все захоплене. Ви думаєте, зараз це імовірно? Ні, дивіться, ну якщо ми говоримо в цілому, так, якби як ми діємо, да, ми на це спрямовані. Але давайте подумаємо, які наші завдання отак от покроково. Покроково – це перше – втримати той наступ, який є зараз на Донбасі. Так? Тобто, звісно, дуже важливо не потрапити там в оточення, не віддати росіянам, бодай ці символічні, ну це не символічні, а це стратегічні 10% Луганської області, тобто Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Оце завдання номер один. Друге завдання – це контрнаступ. Ви мене добре чуєте? Бо в мене так, таке так, враження, так, що трохи… Ні, чутно прекрасно, пане Олексію. Добре. Друге завдання – це контрнаступ. Так? І ми розуміємо, що цей контрнаступ, він буде дуже, дуже кривавим. І якщо росіяни… Дивіться, тут якби палка в двох кінцях. Зараз поки що росіяни, вони окопуються. Але в Херсонській області, але вони ще в процесі, так, і якби можна йти вперед, поки вони не окопалися, але у нас ще недостатньо зброї, саме наступального плану. А можна почекати, так, коли зброя надійде, можна почекати, коли санкції будуть працювати більше і більше, так, і тиснути на Росію, але за цей час росіяни встигнуться копатися. Так, і ми розуміємо, що втрати при наступі будуть великі. Тому ось це і реальна проблема. Тому я кажу так, давайте не забігати наперед. Ми всі погоджуємося з тим, що це наша територія, вона потребує деокупації. І отут ми маємо говорити це Кісінджером, там, всім, ну, про Берлусконі я не кажу, значить, що ніхто з цим ніколи не погодиться. Ніякого Мінська-3 про те, щоб якось там і визнавати Крим або ці ДНР, ЛНР не буде, так? Але якби етапність дій у нас є. Про яку ви щойно сказали, і я думаю, що це абсолютно слушна була ремарка ваша, що до того моменту, і тобто якщо ми зупиняємося, то до того моменту вони не просто окопуються, вони так само проводять свій парад референдумів. Ми розуміємо, що вони зараз уже це роблять. Тобто, якщо ми говоримо про там території окуповані грузинські, то там уже за два тижні запланований черговий псевдореферендум, да, де вони будуть це робити. І тут включиться те, про що ви кажете, що західна спільнота така доволі занадто, скажімо, peacemaking орієнтована, вона скаже, що чекайте, це ж уже територія Росії, вона їх визнає своїми, да, то куди ви йдете? Тобто чекати з контрнаступом теж контрпродуктивно і супернебезпечно. Дивіться, ну, на Заході ніхто не визнає ці референдуми, значить,
будь-хто в світі в здоровому глузді, значить, про це говорити не буде. Да? Тобто, з точки зору правової, це все нонсенс. Більше того, з точки зору, ну, розумієте, Росія, вона завжди робить так, що навпаки, вони якби показують, скидають маски і показують світу свою агресивність. Так? Те, чого ми не могли довести Заходу до 24 лютого, зараз якби все стало зрозумілим. Але говорити про контрнаступ, коли його робити, як робити, ну слухайте, ми ж з вами не володіємо всією інформацією, так, ця інформація закрита, у нас цієї інформації немає, і тому, до речі, я хотів би наголосити на своїй такій принциповій позиції, коли кажуть, що можна обговорювати в ефірі, чого не можна обговорювати в ефірі під час війни. Я вважаю, що якраз от військові дії, принаймні от критику, да, дії військового, значить, командування або політичного в саме військовому плані, ну, не варто цим займатися в ефірі, так? Тобто, а от коли ми говоримо про якісь речі, які стосуються там політичних моментів, тобто можливі компроміси або, скажімо, там обговорення моделі безпеки України в НАТО чи поза НАТО, отут ми маємо повне право висловити свою точку зору, в тому числі і критично, або якщо зараз в парламенті пропонується законопроект, який не те, що реформує СБУ, як це передбачалося уже тривалий час, а воно повертає всю цю реформу назад, воно якби СБУ перетворює на такого монстра, який концентрує все-все в своїх руках. От про це ми можемо говорити. І про це, я думаю, і варто говорити. Ну, тобто силовиків і корупцію серед силовиків і серед спецслужб ми все одно не лишаємо поза дискусією через те, що це не є частково, це не є обговорення тактично-оперативних дій на фронті. Так, да? але тут треба просто чітко оперувати фактами, да? Тобто знову ж таки от казати, що там є десь якась схема, хтось там винний в чомусь, але це не доведено і, ну, сумнівні якісь, хтось що сказав, цього не варто робити, так? Але там, де СБУ починає грати в політичні ігри, а ми це побачили в понеділок, так? Бо я думаю, що це політичні ігри, це продовження того, що було, починаючи з 2019 року такого популізму і знищення політичних ворогів. От про це ми можемо говорити. У мене є пропозиція, шановні колеги, якщо ви дозволите, давайте ми все ж таки будемо стосуватися зараз в дискусії саме трикутника Євросоюз, Україна, Росія. Давай до Давосу повернемося. Мені дуже цікава саме от пане Олексію, ваша оцінка щодо старого світу, цієї Німеччини, трикутника Німеччина, Італія, Франція, в першу чергу. Дивіться, от у мене є гіпотеза, що всі ці страхи старого світу, Європи, це не більше як прикриття своєї корупційності надзвичайної і залежності від Росії, яку вони створили власноруч, саме для того, аби в критичні моменти у них не було можливості відмовитись від Росії. І саме тому вони продовжують свою миротворчу риторику, саме тому вони прикриваються страхами, саме тому вони артикулюють в власному суспільстві ядерну цю зброю, дубинку Путіна, замість того, аби обговорювати те, які можливості є у їхніх країн для того, аби наносити удари у відповідь. Тобто вони провокують Росію радше своєю слабкістю, яку вони за її ж кошти і фактично впровадили в своє суспільство. Тобто гіпотеза номер один, ці страхи – це міф. Немає ніяких страхів, вони все розуміють, вони просто тягнуть час, вони не дають, не посилюють Україну поза їхньою риторикою, нібито про підтримку України, але насправді, що не менше, що Франція в естеблішменті, що Німеччина в естеблішменті, зокрема, ну, владному, безпосередньому, зараз, тут і зараз, можливо, в чомусь і в опозиційному також. Це люди, які є союзниками Росії, це є люди, які поза всією риторикою про підтримку, яку вони не можуть просто не вести з огляду на суспільну думку, яка панує в їхніх країнах. Вони, тим не менш, є реальними союзниками Росії в
в тому числі у, якби, у окупації України і подавленні Східної Європи. А можна вас запитати, ви от те, що ви озвучили зараз, ви в це вірите самі, чи це таке якби публіцистичне спеціальне перебільшення для того, щоб спровокувати дискусію? Дивіться, давайте по-чесному, так, нехай це буде перебільшення певним чином, певне перебільшення для того, аби спровокувати дискусію. Поза тим, я на початку сказав, що це моя гіпотеза, і тому я відповідно можу дозволити собі також сказати, що я в це вірю. З огляду на те, що відбувається, я багато годин провів у тому, аби розібратися у подковірному стані політики, умовно, і в Німеччині, і у Франції. Ми бачили результати розслідувань наших колег, пов'язаних із тим, що ці країни постачали зброю та товари подвійного призначення, навіть з огляду на те, що вони вводили ніби тої самі санкції. І всі ці санкції не спрацювали, вони обіцяли мир Україні, вони обіцяли, що Росія не нападе на Україну. Але зрештою вийшло так, що Росія напала, а вони все ще не йдуть на знищення Росії як держави. Ні, ну чекайте, про знищення Росії як держави, я думаю, що ніхто на Заході дійсно не говорить, та і я думаю, що і ми не маємо говорити про знищення як держави. Ми можемо говорити про те, що Росія має перестати бути імперією. Ми можемо говорити, що в Росії є відцентрові тенденції, і що вона пригнічує народи, які теж прагнуть чогось іншого. Але це не є, скажімо, нашою метою в війні знищити Росію як державу. Ми маємо знищити імперського монстра. Наприклад, я вважаю, що треба її знищувати як державу. Тому що немає спокійного і немає безпечного світу в цій частині світу, і можливо навіть і за її межами, з Росією в її кордонах теперішніх, якщо вона не буде роздроблена на маленькі демократичні, там, так би мовити, свої власні князівства. Дивіться, ну, по-перше, це якби це те, що, ну, скажімо, ми тут є чинником України, але це не від нас залежить. Да? Оці сценарії розпаду Росії, ну вони ж давно якби є. Є сценарії розпаду Китаю, теж вони є. Це стосується інших країн. Да? Ну, от в Британії ми вже бачимо, як воно починає працювати. На прикладі Північної Ірландії і Шотландії, так? Тобто сценарій такий є, але знову ж таки давайте розуміти, що насамперед це буде визначатися внутрішньою динамікою в Росії. Так, і є дійсно ці народи, які прагнуть цієї незалежності, і які, скажімо, складають більшість в своїх республіках, а є автономіях, а є, значить, народи, які, ну, геть русифіковані. Що ти тут поробиш, да? Якщо давайте, Карелів там в Карелії. Не геть русифіковані. Давайте, вибачте, друзі. Ну, реально, да, давайте просто, я думаю, що нам реально треба зосередитись на тим, що ми справді маємо підтримувати там центробіжні сили і працювати на це. Але, якщо давайте до гіпотези. Я задав питання, я б дуже хотів почути відповідь на моє питання, тобто давайте, я озвучив. Переходимо до відповіді. Є гіпотеза, нехай я провокую дискусію, давайте, тим не менше, від Росії до Європи. От ми про Росію нічого зараз не можемо. Нема питань, я на це збирався відповісти, просто як була остання теза сказана про розпад Росії. Я завжди кажу, що тут ми маємо бути прагматиками і реалістично оцінювати ситуацію. Якщо це відбудеться, так, добре, ми можемо цьому сприяти. Але ще раз, це не те, що це визначається насамперед внутрішньою динамікою в Росії. Тепер вертаємося до Заходу. Значить, все, що ви сказали там про корумпованість, про бізнес as usual, можна додати політичний вплив Росії, КГБшний вплив ще з часів КГБ, про те, що західне суспільство, воно розслабилось, воно не жило. Це вже суспільство, яке живе не під час холодної війни, коли всі знали, що може бути агресія Радянського Союзу, і чимось треба жертвувати заради цього. Так, розслабились на Заході, тобто все це є. Але тепер давайте згадаємо, значить, все є
якби істина, вона завжди конкретна. Коли ми говоримо про Захід, я б тут волів говорити от конкретно, так? Тому що Захід є різний. Я ж сказав так, про Захід. Дивіться, я сказав різні. Франція, Німеччина, Італія. Старий світ. Франція, Німеччина, Італія. Є різні країни, да. І є різні політики, і є різна ситуація. Давайте згадаємо, що напередодні 24 лютого у нас було нагнітання антизахідної такої хвилі. Так, влада це робила. Потім воно фактично пішло і після, да, коли ми вимагали від НАТО безполітної зони і швидкої допомоги, швидких санкцій з боку ЄС, швидких поставок озброєнь. І була дуже така жорстка критика. От НАТО неефективно, вони нічого не роблять і так далі, і так далі. Значить, ну я хочу поставити питання, а хто нам зараз допомагає? От конкретно. Нам допомагає Китай, Індія, Ізраїль? Туреччина? Ні. Насамперед, це допомагає Захід, так, США, Канада і Європейський Союз, так, який питання. Дійсно діє повільно, поступово. Вони ці санкції якби починають з першого пакету, якби вони дають можливість Росії відреагувати, а Росія не реагує і... Тому вони збільшують, і зараз ми, бачите, вперлися в цю конструкцію, коли вже начебто всі за нафтове ембарго, а тут Орбан. І вони, до речі, питання. Намагаються я вийти з цієї... На хвилину, можна я завершу, да, бо вони намагаються вийти з цієї ситуації. Вони вже говорять про те, що треба перейти до прийняття зовнішньополітичних рішень не консенсусом. Тобто, якщо Угорщина проти нафтових санкцій, чорт з нею, давайте приймати. Тобто, ще раз, ця еволюція, вона важлива. Да? І тому, якби в нашій позиції щодо Заходу, ну, ми маємо бути за те, що все вони роблять повільно, чи лунають якісь такі заяви, які Україну відсувають на другий план, ми маємо їх критикувати. Да? В тому числі там і заяви Макрона, наприклад. Але в той же час ми маємо бути вдячними і за те, що вони зараз роблять. Так? А вони роблять і роблять багато. Тепер дивіться, якщо говорити про Францію, я думаю, що можливо, це одна з теж версій гіпотез. Чому Макрон зараз якби так намагається діяти обережно і казати, там, що там зберегти обличчя Путіна, да, що на мій погляд дійсно є нонсенсом. А слухайте, а у них от зараз за пару тижнів будуть парламентські вибори. І загроза перемоги лівих, вона є цілком реальна. Тобто раніше ліві не могли об'єднатися. А тепер вони об'єднані йдуть. І якщо їм вдасться перемогти на виборах, ну не факт, бо французька виборча система, вона особлива, вона двотурова, вона відсікає крайніх лівих, крайніх правих, але ліві об'єдналися, і не просто ліві, а там і соціалісти, якби лівоцентристи. І якщо ми отримаємо Меланшона як прем'єр-міністра, слухайте, нам тоді порівняно з цим Макрон, значить, буде здаватися, ну, взагалі таким українським козаком і так далі. Да, ми всі бажали перемоги Макрону над Ле Пен. От зараз ситуація, коли велика небезпека, яка може бути для нас. І тому певне маневрування Макрона, якщо це тим пояснюється, таке загравання з таким лівим електоратом, я можу зрозуміти. Якщо це пов'язано саме з виборами. Можливо, якщо він перемагає на виборах, партія отримує більшості, він отримує більший простір для маневру. Це не означає, що нам не треба критикувати висловлення Макрона, і ми це робимо. Тому на загал я б сказав так, що гіпотезу, да, яку ви сформулювали, я б її все-таки, я б так не вважав. Ще раз, ситуація змінюється, ситуація кардинально змінилася. Але загрози лишаються. Так, але зараз Захід в цілому і ЄС, да, війни займають проукраїнську позицію. Питання в тому, що це повільно. От, ми не знаємо, що відбудеться, до речі, із статусом, отриманням України статусу кандидата в ЄС. Я, до речі, вважаю, що це більшим, скоріше, такий важлива символічна перемога для нас. Так? Але я вважаю, що нам потрібно було б надати цей статус, дійсно.
І коли тут французи кажуть, от там Західні Балкани, вони так довго стояли в черзі на членство. Ну, почекайте, ми ж зараз, вони давним-давно кандидати в члени. Да? Ви мене хочете переконати, що там Боснія і Герцеговина, вона більше придається до членства в ЄС, ніж Україна. Да? Країна ледь існує як цілісна країна. Але це саме тому її питання, хочуть пане Олексій, затягти в ЄС. Дуже суперкоротке питання. Нам важливо резюмувати зараз. І є по Давосу вчора були новини. Франція 24 це цитувала німецького міністра економіки про те, що буцімто європейський заборона на імпорт російської нафти може бути на відстані днів. Кінець цитати. Чи ви в це вірите? Чи ви в це не вірите? Аргументуйте це, будь ласка. Ну що значить вірю, не вірю? Слухайте, я аналітик, який аналізує. Аналітики завжди передбачають кілька сценаріїв. Да? От, і дивіться, ще раз, виглядає так, що в Європейському Союзі готові до того, щоб прийняти це рішення без Угорщини. Виглядає так. От, мені дуже б хотілося на це сподіватися. Чи це вдасться? Я не можу це гарантувати. Так? Але виглядає так. От те, що вони, да, от з кандидатством на члени ЄС я все-таки хотів би закінчити, тому що... Я перепрошую, пане Олексій. Кандидатство – окреме питання. Нафта – термінове зараз питання. Ви думаєте, є шанси до цього без Угорщини? От наскільки ви відчуваєте зараз по позиції європейській, по тому, що Німеччина сама, судячи з усього, про це заговорила цими днями? Ну, я вважаю, що так, що шанси є, да, і досить серйозні. Але ще раз, ну, знаєте, я противник того, коли виходять політологи, да, коли, які не є інсайдерами процесу, і починають казати, буде так або буде не так. Ну, слухайте, люди добрі, давайте чесно казати, що ми аналізуємо, виходячи з тих даних, які у нас є. Які у нас є. От, і можемо спілкуватися. Скажімо, от про ядерну оцю, про, розумієте, Захід, якщо говорити про постачання, наприклад, зараз зброї, яку ми так вимагаємо, яка може бути дійсно далекобійна і артилерія, і ці ракетні системи залпового вогню, на Заході дійсно є реальне таке побоювання, що в разі успіхів українська армія, що українська армія дійсно не зупиниться на лінії 24 лютого і швидко піде далі. І вони дійсно бояться, що Росія тоді може якось відреагувати. Я спілкувався з одним недавно, буквально це було, з західним послом в Україні, в Києві, який українську мову вивчив і взагалі дуже, дуже прихильно до нас ставиться. У нас була така відверта дуже розмова, якби він все розуміє, але він каже, що таке відчуття на Заході, вони дійсно бояться. Вони дійсно цього, розумієте, не тільки вони бояться, що наш успіх буде таким успішним, що ми можемо почати, значить, витискати Путіна з Криму, і він буде тоді реагувати на це якимось жорстким чином. Тому я пояснюю, я якраз вважаю ще раз, що це пояснення, яке зараз дає Зеленський, воно, в принципі, правильне, що ми говоримо про відновлення до лінії до 24 лютого, а далі будемо говорити. Тобто я кажу про це для того, щоб якби не сильно лякати Захід тим, що українці, значить, не прагматики, не розуміють, що ми робимо і так далі. Ми все розуміємо. Але ще раз кажу, що у нас зараз завдання звільнення нашої цієї території. Це дуже непросте завдання. Ну, у мене все ж таки питання, я не почув відповідь, мені хочеться, щоб ви його якось артикулювали. Чи не забагато страхів для Старого світу, не забагато вони взагалі видумують собі страхів. Там у них страшний Путін, тут страшна Україна, все таке страшне, хоч не живи. Але тим не менше, весь світ це всерйоз обговорює, їхні, оці, ну, чесно кажучи, нормативної лексики нема, але оці страхи, які притаманні... Притаманні радше інфантильним якимось там людям, недорослим людям, скажімо так. Та? Давайте так сформулюю, завершу питання. Чи не забагато цих страхів?
Забагато. Ну, правильно, да. Це ви правильно говорите, це страхи. Ми маємо це переконувати, ламати і доводити. Доводити нашими діями. Так? Доводити нашими діями. Це дуже важливо, що з одного боку ми наносимо ворогу нищівних ударів, да? Але ми бачите, постає питання, а чому ми там по Криму не б'ємо? Ну, мабуть, тому і не б'ємо, да? Щоб не дати привід Росії казати, що вони якби переносять війну в Крим. Тобто ці страхи, ну погано, що вони є, ми маємо їх розвіювати, працювати над цим. От дивіться, я наведу вам конкретний приклад. Конкретний приклад з приводу статті, редакційної статті в «Нью-Йорк Таймс». Так, якраз яка цьому була присвячена, сьогодні була редакційна відповідь спільна і української правди, і європейської правди з цього приводу. От мені дуже, а це дійсно рівень дискусії, розумієте? Тобто вони дійсно показують і пояснюють Заходу, чому це помилкове рішення, чому ми не маємо йти на ці компроміси, тому що, ну і вони пояснюють це, що якби мовою Заходу, тому що якщо Захід буде примушувати Україну до територіальних поступок, це означає, по-перше, що агресору все дозволено, що Захід є слабкий, і можна на цей Захід тиснути і далі. Ну, а Китаю це сигнал для атаки на Тайвань. Тобто ця стаття, вона є і англійською мовою. От мені здається, що так ми і маємо. Ми маємо працювати, розумієте? Тому що іноді працюють емоції просто, коли ми показуємо злочини росіян в Бучі, так, і ми це показуємо західній аудиторії, західна аудиторія жахається, і тоді ми їм кажете, люди добрі, ви проковтнули Грозний, Алеппо, ви проковтнули анексію Криму, ви це спровокували, да? Це якби до заклик більше до емоцій, а може бути якби пошуки аргументів і пояснювати, що це теж є логіка, це частина військово-політичної стратегії, що ми маємо показувати супротивнику, що ми на це не підемо, ми не будемо виявляти свою слабкість, тому що інакше це буде сигнал для дій в інших точках планети. Ну, гарно. Гарно. Розумно, ні, ну, тому що виважено. Ще я попробую ще раз пояснити свою точку зору. Да? Ну, я в своїх англомовних твітах, звичайно, я от все про що ви говорите, да, я намагаюся їх тикати носом. Да? Я регулярно дивлюся і CNN, і France 24, за ними слідкую. Я бачу, як вони іноді, в принципі, вони роблять колосальну роботу для нас. Колосальну роботу. Вони здорово показуються. Але терміни сепаратисти там лишаються. Так? Цитати із Росії лишаються. Більше того, там на France 24, там взагалі, значить, коли вони інтерв'юють там сепаратиста, як вони кажуть, який каже, як вони будуть викурювати з Азовсталі. Значить, я їм пишу про це, пишу жорстко, пишу в твітах, їх тегую, телефоную, значить, ну і так далі. Використовую свої канали. А воно лишається. Що мені після цього сказати? Що... Але при цьому і CNN, і France 24, вони дійсно роблять величезну роботу, яка працює на нас. Ну що ж, тут вони не можуть переступити, ну поки що, сподіваюся, але вони не можуть переступити через наративи, які вони самі ж застосовували в 2014 році. І те саме стосовно в цілому стратегії Заходу. Заходу, да, повільно. Да, не швидко. Да, якби вони це робили з 2014 року, не було б, мабуть, цієї війни. Ну, але ще раз, хто є наші союзники? Наші союзники є саме ці країни, а не ті, кого я вже назвав. Да, і яких там пророчать в підписантів теж угоди про гарантії. А, ну... У мене буквально таке останнє питання щодо цього. Якщо не брати саме засоби масової інформації, ані CNN, або там France 24, що конкретно, як от на вашу думку, з того, що ви слідкуєте, що конкретно робить Німеччина, зробила Німеччина для України, для перемоги України? Що конкретно зробила Франція для перемоги України? Як ви бачите це? Ну, слухайте, вже 5 пакетів санкцій є.
Ну, давайте. І зараз буде. Ні, ну почекайте. Що без санкцій. Шостий. Ну почекайте. Ну слухайте, зараз буде шостий. Так, про зброю ми сказали, що прийняти принципові рішення. Німеччина відмовилася від цього. Я хочу вам поставити таке питання. От той факт, що зараз гривня трималася, та, до останнього часу, що ми отримуємо зарплату, ну от я бюджетник. Я бюджетник, моя мама пенсіонер, що виплачуються зарплати і пенсії. Ми б самі впоралися з тим? Як ви думаєте? Ну, ні, не впоралися. Ну точно, приклад, ну слухайте, ну угу. Давайте будемо реалістами. Да? Стільки окупована, стільки знищена і так далі. Це завдяки західній допомозі, розумієте? От, тому да, знову ж таки, я вважаю, що це недостатньо, але нехтувати цим, ну теж не можна. Ще раз, друзі пізнаються в біді. Ми бачимо, що це друзі. Да, вони, можливо, не такі, Франція, Німеччина, не, особливо Німеччина там з Шольцем, вони не такі, як нам би хотілося б. Ну, але, слухайте, це політика, ми працюємо з тим, що є. Наш канал впливу, до речі, один з каналів впливу – це впливати на їхніх громадян, достукатися до них, в тому числі через емоції, і ми бачимо зміни в громадській думці. І вони тиснуть на своїх лідерів. От ми на початку згадали опозиційного християнського демократа, який критикує Шольц, але ця критика є і всередині соціал-демократичної партії. Розумієте? Всередині його соціал-демократичної партії це також є. Так що тут треба шукати баланс. Ми критикуємо за те, що вони не роблять або роблять недостатньо, але ми в той же час дякуємо за те, що зроблено. Ну, слухайте, ми від Польщі, да? Ми від Польщі не отримали досі, пам'ятаєте, цей пінг-понг був між США і Польщею на початку з приводу МІГів-29, да? Щоб нам передати. Ну, питання ж так і не вирішили. Так, ну, але, ну, слухайте, Польща дійсно робить колосальні речі для нас. Це правда, розумієте? І те, що нам не поставили напряму ці МІГи, ну, це не перекреслює ту польську допомогу, яка нам надається. Тому навіть такі країни, як Польща, ми можемо знайти якісь нюанси. Ну, абсолютно, насправді, правильно Гарань каже, що з тією ж Францією, да, насправді, Макрон в Ліпен виграв, ну, там була дуже вузький розрив. Насправді. Ну, він виграв, там було десь, якщо я не помиляюся, 13%. Тобто, але це достатній запас, але це набагато менше, ніж було на попередніх виборах, так? Тому, ну да, ми переживали. Ми сильно переживали за це, як розкладуться голоси. І тоді ліві, до речі, зайняли таку хитру позицію. Значить, деякі ліві сказали, що підтримати підтримати Макрона, а Меланшон, ну це основні 20%, да, які за нього проголосували. Він сказав, що я не підтримую нікого. Але я проти Люпен. І слава Богу, що це спрацювало. Але тепер є загроза самого Меланшона. Так? Тому я просто ще раз, над цим прошу якби ще раз подумати, щоб зрозуміти, наскільки це складно. Так? І взагалі, наскільки складно жити в демократичній країні, коли багато що залежить від виборів і від громадської думки. І багато, ну, агентів, да, Росії. З диктатурами простіше, вони прийняли рішення, да, і вони його втілюють. Чхати їм на чиюсь думку, чхати їм на думку там опонентів, опозиції і так далі. А тут не так. От, ну, таке от. Пане така Олексій, вона демократія. Дякуємо вам дуже за те, що ви не відмовились до нас включитися і надали такі ґрунтовні коментарі. Як казав герой одного роману, ваше кредо завжди. Будь ласка. Дякую. Запрошуйте. От я з задоволенням до вас прийду. Дякуємо.